Ми все рівно беремо цих людей і дуже сильно виділяємо зі суспільством. А давай про фехтування. Друзі, вітаю! Ви на каналі «Сила спорту». Це програма «Спорт плюс», де ми не говоримо безпосередньо про спорт, але зі спортсменами говоримо про цікаві теми. Сьогодні ми будемо говорити про кіно, а саме доступне кіно. І в нас гість Андрій Демчук, параолімпійський чемпіон з фехтування на військах в Ріо. І ми говоримо про ініціативу «Доступне кіно». Вітаю, Андрій. Дякую, привіт. Що погодився. Хоч наш карантин вітатися не будемо. Та? Що таке ініціатива «Доступне кіно»? Що це таке? Це ініціатива, яка, я так надіюсь, змінить відношення, ну, напевно, все-таки в нашому суспільстві. Тобто до людей, які мають порушення зору і порушення слуху. Тобто це те, що може, на мою думку, радикально змінити відношення людей з цими порушеннями до того, щоб отримувати певні культурні блага. Тобто в конвенції ООН, як записано, все, що створюється там, кіно, театр, інші культурні надбання, повинно бути доступне для всіх. Нас, на жаль, особливо відеоконтент, він, можна сказати, недоступний для людей, хто погано бачить або не бачить. І тому я з моїми коліжанками, ми вже нам більше 4 років, ми об'єдналися в таку ініціативу, яка починалася з там, напевно, пізніше ми поговоримо, з чого вона починалась. І це була спроба. І вона, ну, на даний момент це не є бізнес-проект, це більше такий соціальний проект, але ми сподіваємося, що, можливо, воно якось зміниться, і, можливо, це з часом буде такий ефективна така ініціатива, яка буде дійсно, окрім там прямого свого якби призначення, все-таки бути таким певним проектом. Що конкретно, що саме ви робите, щоб люди розуміли, як кіно стає доступним? В принципі, будь-який відеоконтент, тобто фільм, візьмемо там класичний фільм, там на блокбастер. Останній ми от зараз вже декілька місяців в нас в очікуванні «Пульс». Це про нашу паралімпійку Оксану Бутурчук, реальна історія, який мав вийти ще в березні в кінотеатрах, але через карантин він не вийшов. Ми його зробили. Тобто цей накладається додаткова звукова доріжка, в якій описується те, що зараз відбувається в певний момент на екрані. Не зупиняється фільм, не сповільнюється, начитуються оці звукоописи, тифлокоментарі, лише в ті місця, де є смислові паузи. Тобто немає голосів акторів, немає інших важливих звуків. За рахунок цього це виходить додаткова звукова доріжка, яка накладається і яку паралельно з основною звуковою доріжкою чують люди там незрячі. От. І вони можуть, звісно, що не повністю, але переглянути фільм. А як це відбувається? Тобто я приходжу в кіно, я скачу якийсь додаток, я ним користуюся, чи якісь додаткові наушники отримую, як це? Ми почали, так як і було найпростіше, в 2015 році до мене звернулася Вікторія Лучка і Оля Фразе-Фразенко, це режисерки. Вони зняли фільм про велопробіг «Бачу, можу, допоможу» в 2015 році, якщо я не помиляюсь. А я на той момент вже захистив дисертацію у Львівській політехніці якраз по цій темі. І, в принципі, ну, я, напевно, на даний момент навіть залишаюся єдиною людиною в Україні, яка підтягнула науку під це. І я можу так зробити, нас дуже часто кажуть, треба науку підтягнути. От людина взяла і зробила без політичних гасел. Підтягнув, так, тому що, ну, якби в нас ніхто цим не займався, десь так на дилетантському рівні там трішки щось пробували. І так стало, що дівчата до мене звернулись, і мені завжди не вистачало когось. Тобто я, можливо, розумів з технічної точки зору, як це зробити, але мені завжди, знаєте, не вистачало якихось таких допоміжних умовно людей, які би я міг їм допомогти, вони мені, і ми би організувалися. І так вийшло, що вони звернулись, ми зробили цей перший фільм, і, в принципі, він дуже зайшов, тобто і учасникам, і іншим, там, він навіть демонструвався на Генасамблеї ООН, я знаю. От, і після того ми спробували зробити, якби, перше таке умовне, безкоштовне замовлення. Це був кінофестиваль «Докудейс». Документальних фільмів ми зробили віддалений «Гавкіт собак», який ще досі рве фестивалі, і, якщо я не помиляюсь, першу сотню.
Це були перші два фільми, які ми спробували зробити, і вони зайшли. Але ми їх демонстрували, ми брали в оренду обладнання для синхронного перекладу, і, грубо кажучи, кому було потрібно, видавали. Так тривало декілька років, ми робили декілька фільмів, демонстрували їх, але була одна, як ну, всі розуміють, проблема. Тобто проблема полягала в тому, що потрібно умовно забезпечити кожний кінотеатр таким. Це дуже дорого, це нереально, кінотеатри на це не готові. І... Це не такий відсоток великий відвідувачів. Тобто, що... проблема в тому, що цей контингент не звик ходити в кіно. Оце найбільша проблема. Тобто теоретично таких людей дуже багато в Україні. Але вони просто не звикли, вони не звикли користуватися цим. Давайте будемо відверті. Ми робили статистику таку по своїх знайомих, скільки людей ходить в кіно і як часто. Дуже недобрі цифри. Зараз вони ніби там трішки підросли до карантинний час, але ну, це не є таке, що там люди раз в тиждень ходять. У нас так. Немає по Америці культури кіно, що кожного тижня ходиш. Тобто немає культури цієї, зараз, бачите, трішки запустили ці автокінотеатри, тому що розуміють, що є щось така специфіка. Та. От. І ми розуміли, що це поганий шлях. І цей шлях, він нібито допомагає, але він частково допомагає, тому що ми все рівно беремо цих людей і дуже сильно виділяємо зі суспільства. Ми от показуємо, от ви там незрячі, ви маєте так, от, так, так дивитися кіно. І тут нам більше року тому ми, скажімо так, стали офіційними представниками голландського чи нідерландського, точніше, додатку в Україні, IRCatch, який дає змогу будь-де просто прийти зі своїм смартфоном, запхати собі один наушник, і не, щоб не всі знали, що ти там маєш проблеми зі зором, і нікому це не афішувати, ти просто собі купуєш квиток, приходиш, якщо цей фільм є доповнений звукоописом, ти сідаєш, запхаєш собі одне вухо, і спокійно а-ля дивишся екран, але в усі ти чуєш все. Тобто синхронізується додаток з тим, що зараз відбувається на екрані, тобто за допомогою звуку. І, в принципі, там затримка долі секунди. І, в принципі, все відбувається дуже добре. Якщо в тебе там менш-більш простенький смартфон, там Android чи iOS, і це все відбувається, це просто інший рівень. Ти можеш піти в кінотеатр, дівчата мене дуже сварять за те, що я говорю, але я кажу, ти можеш скачати торрент-файл собі там безкоштовно чи в онлайн-кінотеатрах подивитися. Тобто всі фільми, які ми вже зробили, їх там вже за 30 давно було, можна дивитись. Плюс ми минулого року, я думаю, що зробили таке щось, ми стараємось добитися, достукатись кудись вище. І в нас добра склалася співпраця з Дідзьофільм. Ми зробили вже його. Всі фільми робили їхні. Ми зробили два фільми повноцінних тих, що виходили. Це Дідзьо перший раз, це був другий фільм, а перший фільм Дідзьо Контрабас. Я не бачу, не знаю. Але це фільми, які ми зробили в кінотеатрах, вже йшли з звукоописом. Також в нас, те, про що я заговорив, от таке зрушення, це був серіал Дідзя «Відморожений». Він йшов по 1+1, і можна було паралельно дивитись. Mm-hmm. Тобто фішка цього додатку в тому, що ти можеш його використовувати з будь-яким. Йому важливий звук, тобто він повинен чути. Mm-hmm. От, і тоді це змінює взагалі якби логіку до того, як це повинно бути. Тобто людина собі може сидіти вдома, дивитися телевізор, може піти в кінотеатр, може запустити на ноутбуці. І це є зручність. І це, звісно, що єдина проблема – це обмаль цього контенту, але це можна наповнювати. І ми зараз хочемо добитися, достукатись. До Держкіно ми стукали ще коли там навіть був пан Іллєнко, і щось у нас то тяжко вийшло, бо ми все-таки хочемо добитися. Він час від часу згадував, що це би треба було зробити в інтерв'ю. В нас специфічна з ними співпраця вийшла, ніби було розуміння, бажання і все, але кроків ніяких не було зроблено з його сторони. Але ми дуже сподівались якраз за ту каденцію, бо, в принципі, це люди, які, в яких ми віримо і підтримували. От. І зараз в нас все-таки є бажання добитися того, як це зроблено вже десятки років тому в Америці і зараз навіть там в багатьох країнах Європи, що певний відсоток того, що показується по телебаченні, повинен бути обов'язково доповнений. Netflix, всі фільми, майже, там 90 з чимось відсотків фільмів, звісно, там немає української мови, але англійською мовою вони доповнені звукоописом. Тобто, в принципі, це нормальна практика, коли люди дають
своєї якісь там кінокартини можливість побачити всім. От. Ну і також ще трішки ми також робимо і розгорнуті субтитри, ми їх так називаємо. Це інший додаток, Subcage. Тобто це для людей, в кого є порушення слуху. В чому особливість? От ми ніби бачимо субтитри там часто, особливо якщо це там переклад зазвичай. Але субтитри були придумані для людей, хто не чув. Тобто перша поява субтитрів була якраз для них. І це там я нещодавно дізнався от від своєї подруги Вікторії, з якою ми якраз з нею і з Юлією Сачук ми разом започаткували цю ініціативу. От, і... Я ж зразу уточню, хто хоче дізнатися більше, чи подивитися, які фільми точно є. І в описі до цього відео є посилання на сайт, де ви зможете подивитися, подивитися, як виглядає цей додаток, і які саме фільми там є. Я не знаю, чи всі загружені, але там точно більше 30 фільмів, я так зранку переглянув, так що є. Так. І тому виходить, що, от, в принципі, субтитри були призначені для того, щоб люди, в яких є порушення слуху, дивились фільми. Але розгорнуті субтитри, вони є специфічні, і ми їх створюємо по-новому, від, якщо навіть існують такі субтитри. Чому? Ми повинні доповнювати те, що вибухи, ми повинні пояснити, яка музика лунає, ми повинні пояснити багато речей, які ми бачимо, але коли ми їх не чуємо, ми не розуміємо. Тобто, ще й коротко, я так розумію, що ну, це так. Звісно, тобто це теж має та, мати, це не може бути об'ємні тексти. В принципі, ми зараз виходимо на розуміння з великими кінотеатрами, особливо там Планета Кіно, Мультиплекс, вони, слава Богу, зацікавлені в цьому, щоб ну, деякі кіносеанси були з субтитрами, оцими розгорнутими. Тобто це би був оптимальний варіант, тому що все-таки, коли ти слухаєш, коли ти ну, маєш порушення зору, це одне, типу, ти не дивишся, а коли ти все-таки бачиш, ти, ну, це важко дивитися фільм і так тримати, ну, інші будуть думати, що там, чи прийде цей дядько, що там сидить за цією бабіною, скажеш, подумає, що ти знімаєш. Так. Тобто тут теж ну, потрібно буде ще попрацювати з кінотеатрами, але я думаю, що найменша проблема довести, що там хтось не записує щось, а що він просто там прийшов подивитися в кіно. От. Тому, в принципі, отак виглядає на даний момент. Додаток безкоштовний. Тобто, так, будь-хто звісно. Може його скачати. Ми тверезо розуміли, що в Україні, ну, ми не можемо брати плату з тих, хто але буде це робити. Але за цей додаток він платний. Там різні схеми. Різні схеми. Зазвичай ні. Зазвичай в них там побудовано на такій схемі, що держава ну, там, через уряд оплачує якби, доповнення цих своїх картин. Тобто ми це ж хочемо добитися в Україні чого? Щоб принаймні Держкіно, там, урядові організації, ті, які відповідають за кіновиробництво, щоб вони прописали, що всі фільми, які виходять в Україні, українські, принаймні, щоб вони були доповнені. Тобто це на етапі ще не постпродакшену, а там, ну, на етапі створення фільму, це легко передбачити. І це, якщо відверто так, от, так всі карти, це дуже дешево. От тобто, скільки? Бо це, я думаю, людей зразу кажуть, так, ще треба трати заклад. Скільки це коштує, щоб один фільм зробити? Ну, це дуже залежить від фільму. Ну, але від до, я розумію, що... Дівчата так приблизно рахували, ну це там в районі там, 50 тисяч гривень. Так. Так. Тобто багатомільйонні бюджети фільмів, навіть українських, ну це смішні гроші. Тобто, плюс це, ну, це різні там можуть бути параметри, залежить від фільму. Тобто, але все рівно там ну, 70 тисяч, це якщо ми там робимо ще субтитри. Тобто тут теж там різні є. Бо субтитри, вони це теж дуже проблемно. Це, тут це працює ціла команда, це не ми троє співзасновники. Це в нас є ціла команда, це весь процес він виглядає, я так можу описати його коротко. Це умовно, ти спочатку шукаєш ці паузи. Тобто моя програма, яку я розробляв ще під час навчання в аспірантурі, якраз допомагає знаходити оці паузи, куди ми можемо щось вчитувати. Окей, я зрозумію. Тобто ви самі сидите десь в себе в студії це робите? Чи ви маєте під час, якщо українські фільми, це коли йде постпродакшн, чи коли американські фільми у нас, коли студії дублюють і це робити? Ну, з американськими фільмами у нас велика, ну, тобто з закордонними фільмами велика проблема в чому? В тому, що ми не можемо їх просто брати і робити. Тобто ми повинні... грубо кажучи, щоб захотіли правовласники зробити фільм доступний. От з тим якраз зараз найбільша проблема, чому у нас більшість фільмів українських. Тому що ну, тут принаймні ми маємо з ким, можемо спробувати домовитися. Ці хоч на місці. Так, ці хоч на місці. Закордонні дуже великі проблеми, бо там кількість копій,
дуже велика боязнь втратити десь витік інформації. Тобто з цим у нас поки що проблема, але ми надіємося, що ми достукуємося до наших дистриб'юторів, яких в Україні не так багато. І вони, в принципі, монополісти такі трохи, але ми дуже сподіваємося, що якраз ми доб'ємося цього. Це виглядає не так, це виглядає, в принципі, ми розгалужені по Україні, але ми працюємо, звісно, що дякуючи сучасним технологіям досить безпроблемно. Основне, ми шукаємо паузи, після цього сідають людина або люди, які пишуть текст. Це дуже така творча робота, тобто написати текст, щоб він не лише був правильний, лаконічний, чіткий, деколи в нас є 2 секунди, деколи є 22 секунди. Але це повинен бути і текст смачний. Зрозуміли, тобто ми це розуміємо. Емоції, так, щоб ти смачний, так. Тобто тут емоції, якби ніби по правилах не потрібно передавати, що людина сама повинна почути і зрозуміти і відчути емоцію. Але все рівно ми закладаємо певну долю емоцій, тому що це потрібно. Після цього іде адаптація. Ми маємо спеціально навчених людей, які мають там чи тотальну втрату зору, чи там часткову. І вони це опитують, вони це, ну, якби тестують. Ну, ті, хто потім, тестовий перегляд. Так, вони тестують, чи все зрозуміло, чи, можливо, тут варто щось замінити. Після цього ми це все вичитуємо ще. Тобто, все рівно є редактура, яка ще це чистить. Потім відбувається монтаж. На етапі монтажу теж деколи буває не все гладко. Інколи ми стараємось ніколи не пришвидшувати текст, тому що, хоча зазвичай цей контингент людей, він може швидше слухати текст. Тобто швидше. Вони привикли до так. того, що... Але ми стараємося все рівно залишати природній текст. Звісно, що ще начитка теж важлива. Тобто ми співпрацюємо з багатьма вже відомими, ти знаєш, там Володю Біглова, наприклад. Це освітній центр справ людини. Так, це один з моїх фаворитів в начитці. Тобто він нам завжди сприяє, допомагає. Тобто і Мар'яна Романя колись мені ще допомагала в перший фільм, який я зробив. Це колишні радіоведучі, яких дуже добре поставлений голос, і коли вони читають, дуже приємно слухати. Там є специфіка, але все рівно ці люди звикають, і вони теж, ти приєднуєшся до чогось доброго. І тобто я завжди кажу, класно, коли ти щось робиш. Наскільки я розумію, всі ці люди працюють як безкоштовно за волонтер або за каву, так? Чи як? По-різному, якщо у нас є можливості, ми віддячуємо їм кавою з канапками. От. Але в принципі, ми якби хотіли би вийти. Ми тверезо розуміємо, що ми на цьому не заробимо нічого, але ми хочемо зробити ту опцію, за яку не треба заплатити великих грошей, але це буде працювати. І це буде приносити кайф і задоволення. Коли ми зробили ціну правди, більше там тисячі переглядів з нашим додатком, це зайшло, це про нас почали говорити. І ми дуже хочемо зараз теж ще більше розвинутись, тобто, щоб люди розуміли, що це класно дивитись такі фільми. І що я ще скажу, це не лише для людей, в кого є порушення, класно, порушення зору. Тобто, в Європі, в принципі, тифлокоментар, звукоопис в Америці використовують домогосподарки, які роблять щось по хаті, бігають. Так, ти собі бігаєш, прибираєш, тобто більшість наших, принаймні моїх там знайомих жінок, там дівчат, вони так і роблять, тобто вони собі включать якийсь серіал, він там на фоні працює. І що важливо, і ти можеш більше розуміти, навіть не бачачи. І другий – це водії. Тобто ти можеш аудіокнижки слухати. Тобто, це типу аудіофільми ти дивитися. І це аудиторія може бути дуже широка. Аудиторія дуже широка. Я підозрюю, ця аудиторія, скажімо так, не пряма, вона може бути навіть більшою, ніж пряма аудиторія. Загалом, у вас є статистика, скільки людей з порушенням слуху скачали додаток? Я думаю, що є. Скористалися, як це з кінотеатрами відбувається, чи вони якось це ведуть? Статистика в нас є по скачуваннях самого контенту. Тобто ми бачимо, який звукоопис, скільки разів завантажили. Це ми можемо бачити. В принципі, статистику по скачуваннях в Україні теж можна дістати. Вона нас менше цікавить. Нас більше цікавить, щоб люди і дивились, і слухали. Тобто те, що там завантажили умовно там 100 тисяч, нам це нічого не дасть. Тобто ми цим не можемо оперувати. Але от коли, наприклад, умовно там ціну правди завантажив звукоопис там, наприклад, 1000 людей, ми це можемо показувати, що оцей контингент, якщо б він прийшов в кінотеатри, кожна людина, не знаю, по 100 гривень заплатить, в середньому 100 гривень, так. Тобто кому це вигідно? Це вигідно 100 тисяч, кінотеатрам? 100 тисяч гривень. Умовно. Тобто це теоретично, так, може би не всі пішли, але ці люди завантажували, можливо, там частина пішла, але все рівно ми розуміємо, що це може зайти. І ми десь себе тішимо цією думкою, що, в принципі, якщо буде все так, як ми собі хочемо, плануємо, там зараз мріємо навіть,
то треба мріяти, а робити максимально з того. І ми зараз, в принципі, стараємося, щоб про нас в кінотеатрах теж, коли фільм виходить, який доповнений, щоб вони згадували про це. І, в принципі, це не так. Здається, вас на афіші Дзідзя писало, що доступне кіно. Так, тобто це був взагалі, Дзідзя перший раз, це був перший фільм в Україні, який вийшов з тифлокоментарем, ніби як Саме в кінотеатрі, з заводу. Так, він, типу, якби прокатне посвідчення, це правильно отримав, вже з тифлокоментарем. Тобто це взагалі, це, ну, це була така супер-класна для нас новина і для всіх. От, і, ну, Дзідзя, що би про нього не казав, я вважаю, що це дуже достойний і крутий. Він вміє себе продавати. Так, це людина, яка працює в правильному напрямку, він знайшов свою нішу і він там працює правильно. Але він і має дуже класне серце. Ми от буквально декілька днів назад провели показ декількох його короткометражок, які ми теж доповнили. Це, ну, ви всі їх знаєте, там «Ангели чудяться», ці всі там про інші веселі його короткометражки. Про Мейсона, так? Зібрався народ, прийшов, сам Дзідзю теж підключився в Зумі, ще дві години після того відповідав на всі питання. І, ну, він душевний хлопець. Який фільм найпопулярніший по скачуванню? Дзідзя чи «Ціна правди»? То ціна... це тисячу було чи більше? «Ціна правди», я чесно, я вже не пам'ятаю, але вона, ну, вона на даний момент у нас топ-лідер, тому що багато хто вже її дивився і після того на різних платформах, там а-ля Мегого, там Олд ТВ, там я не знаю, де він буває. Тобто він не якихось там деяких є. А оце співпраця з офіційними платформами, де ти там платиш 20-30-40 гривень за перегляд. Чи зацікавлені вони в тому, щоб замовити для фільмів, вони розуміють, що вони таким чином збільшують свою аудиторію? Ну, Мегого робить тифлокоментарі до деяких фільмів своїми силами. І ми, в принципі, казали, щоб вони не робили так, як вони це роблять. Тому що вони роблять дуже неякісно. Ну, просто, умовно, сідає, субтитри, звичайно, сідає хтось непідготовлений і начитує те, як він це бачить, і без ніякої підготовки, без нічого. Ну, таке відчуття. Тобто це дуже неякісно. Всі, хто дивились це, ну, це просто, це жах. Ну, це жах. І це просто поплюжить всю взагалі нашу роботу, тобто, тому що ми все-таки до цього відносимось творчо, і ми розуміємо, що ми хочемо зробити гарний звукоопис, але не просто зробити. В принципі, є зараз платформа TagFlix, яка розвивається в Україні. Це такий український, дійсно український, як ми бачимо, онлайн-кінотеатр. Він так, він ніби базується на українських фільмах. От, і він працює нібито в системі як показів. От. І ми, в нас налагоджена з ними така вже трохи співпраця, ми, в принципі, зараз обдумуємо, як це правильно робити. Ну, ми дуже хочемо в майбутньому провести онлайн, напевно, що онлайн фестиваль доступного кіно. Тобто ми думаємо, що це буде можливо. Плюс у нас на цей рік дуже такі амбітні плани. Ми там і дякуємо Українському культурному фонду. Це наступне питання. За що ви дякуєте Українському культурному фонду постійно? Ну, вони нас два роки підтримували. Тобто ми вигравали їхні гранти. І дякуючи якраз їм, ми робили фільми. Тому що, ну, робити за свої ресурси, ну, добре там. Я можу там робити безкоштовно там шахтись, але, ну, це весь процес, він нереальний. Тобто ми не маємо фінансів своїх, щоб це заплачувати. Ну, студію орендуєте, я так розумію. Оренда студії, начитка, тобто написати навіть людям, які роблять, перевіряють. Тобто, ну, їм теж, якби ми повинні щось, якби за це пропонувати. Тобто люди витрачають свій час, нерви, тобто це декілька годин. І ми повинні розуміти, що, наприклад, якщо фільм триває 1.5 години, то його опрацювання, ну, в кращому випадку, це 2 тижні. Це мінімум, який нам потрібен для того, щоб зробити добре. Можна зробити як так за 24 години, але це буде ніяк. Ну, щоб розумієш, це не просто дубляж, як всі кажуть, прийшла на студію, люди відчитали, вам ж треба це все вставити. Ми хочемо це гарно. Ми, якщо робимо, ми робимо добре. Які у вас зараз плани? Враховуючи, що карантин, багато чого перенесли з фільмами і так далі. Які плани на 21-й рік уже, напевно, на 20-й? Ми все-таки живемо ще цим роком. Ми надіємося, що найближчим часом вийде «Пульс». Він у нас, в принципі, готовий, і це ми дуже сподіваємося, що це, ну, мені це близька тема, бо я з Оксаною дуже добре знайомий. От, але, в принципі, ми його бачили вже дуже давно, цей фільм, і я, ну, так, по секрету пораджу його іти дивитися. Це гарний, позитивний і дуже такий мотивуючий фільм. Можливо, ви вже будете дивитися це відео, коли він в кінотеатрі, так що йдіть. Так, і найближчим часом у нас також плани зробити 3 українських фільми всіх часів. Це «Тіні забутих предків», «Земля» і «Пропала грамота», якщо не помиляюсь. От за третій, вибачте, я не пам'ятаю. Але «Пропала грамота» — це хороший варіант, я надіюся, що це він. Так, я думаю, що «Пропала грамота». От. І, в принципі, в нас є дуже амбітний план на 10 фільмів,
не лише українських, а також і які будуть включати декілька хоча б блокбастерів. Mm-hmm. Тобто зараз у нас дуже важкі перемовини, дівчата наші працюють денно і ночно, але ми дуже сподіваємося, що ми вийдемо на співпрацю. Чому це нам потрібно? Коротко ще. Тому що ми тверезо розуміємо, що а-ля на Джеймса Бонда піде повний зал. Українські фільми теж класні, в них є зараз, слава Богу. «Мої думки тихі», я так розумію, у вас було. Так, «Мої думки тихі» ми зробили ще до того, як вони стали крутими. От, і в принципі, «Мої думки тихі», ну, він ж не завжди з першого разу заходить. Тобто, я його бачив один з перших, напевно, коли він вийшов. І я спочатку так дуже так специфічно до нього віднісся, коли, але я його мушу дивитися декілька разів для того, щоб зробити це добре. Робота. Так, тобто 2-3 рази я багато чого зрозумів і я кайфанув від нього. Таке крайнє питання, а чи можна вас підтримати якимись донатами? На даний момент ми не плануємо це, але дівчата щось там пробують запустити таку штуку з патроном пов'язано, ще щось. Тобто ми, в принципі, на даний момент якби дякуємо там Українському культурному фонду, докудейсу тому ж, які замовляють пульс. Це вийшли самі власники прав на нас, і давайте ми зробимо цей фільм. Звісно, що там, можливо, частково було там певні знайомства, там ще щось, але ми тішимось, коли до нас звертаються той же фільм UA. Вони бачать потребу в цьому. І вони розуміють, що дуже маленькі вкладення можуть з часом дуже сильно збільшити аудиторію. І, в принципі, ну, це класно. Тобто, я кажу, ці там, навіть там 70-70 тисяч гривень, їх можна відбити просто певною кількістю людей. Ну, ми ж порахували вже скільки. Так, тобто, так. 700 людей має просто прийти, так. А їх є, тому що... Ну, давайте прикинемо, скільки в Україні кінотеатрів, там десь 150, якщо я не помиляюся, таких нормальних. Це має в кожному бути хоча б по одній-дві людини і все. Ну, ми розуміємо. Так. Тобто, зазвичай, якщо людина має якесь там, ну, порушення зору, вона, скоріше всього, ну, не йде сама, вона як мінімум ще з кимось іде. Так. Вже компанія, та, вже двоє, з дівчиною, та, з хлопцем. Тобто, ми повинні розуміти, що рівність прав, про яку я говорив і в курсі на Прометеусі, це є нормально. Тобто людина не повинна, коли підходить, там, заходить в метро, щоб там, гопа, всі зупинили, бо людина з інвалідністю їде, там, всіх спустили. Ну це, типу, от, тикати. Ну це, ну, хай собі та людина спокійно з'їде. Ми різні, та, але ми рівні. Та. Дякую за розмову. Я надіюся, вам було цікаво теж слухати. Поки доступне кіно не має свого патреона, в нас є, ви можете нам допомогти в описі відео. Та, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Може, якщо ви вже бачили якісь фільми за допомогою додатку чи слухали на сайтах, пишіть які свої враження і пишіть, про які теми пов'язані зі спортом, але не зовсім спорт, ви ще хотіли послухати.